скерували кошти на підтримку захисників, допомогу сім'ям бійців, що загинули під час виконання бойових завдань, та виділили фінанси на облагородження могил полеглих військовослужбовців. У Хусті відбулося друге засідання 6-ї сесії Хуської міської ради. У залі зібралося 30 місцевих обранців, аби ухвалити важливі для громади рішення. Після зміни до програми для підтримки родин загиблих наших військових, які загинули, ми прийняли рішення для облаштування могил, всі, які є в нас і в місті, і в селах, ми кожній родині прийняли рішення сьогодні по 8,5 тисяч гривень. У нас було бюджет розвитку, перевиконання бюджету на 3 мільйони 200, і тут ми теж розподілили, ми сьогодні дали і на військових, і на 128 бригаду гроші виділили, це з цих коштів, і будемо потихоньку далі виділяти. Подбали і про покращення матеріально-технічного стану закладів освіти. Зокрема, за зверненням очільників шкіл проведуть поточні ремонти у приміщеннях, що найбільше цього потребують. Готуємося до навчального року, тому 4 мільйони гривень були розділені на різні потреби освітян. Перед цим ми були розподілили 1,2 мільйона. По-моєму, 1,2 мільйона на поточні видатки. І це сьогодні нас радує, тому що ми можемо десь в деяких об'єктах освіти, де в нас є червона така точка, де нам треба допомагати вже, бо завтра буде пізно. Тому це зверталися до нас керівники установ, і ми на підставі їхніх звернень сьогодні проголосували ці кошти. Депутати прийняли рішення, що стосується медичних установ. Планується об'єднання діагностичного центру та Хуської лікарні імені Остапа Віценського. Дане об'єднання було стартувало досить давно на підставі наказу Міністерства охорони здоров'я щодо створення госпітальних округів. Нам необхідно було провести це об'єднання. Сьогодні, так сказати, вже фініш. Ми фінішували по даному процесу, по реорганізації, по об'єднанню. Затверджено передавальний акт, затверджено статут Хуської центральної лікарні імені Віцинського Остапа Петровича в новій редакції. Подбали і про енергетику. На сесії надали дозвіл на встановлення газогенератора на території приватного підприємства. До нас звернулися суб'єкти господарювання, які проявили ініціативу в розміщенні та будівництві газогенеруючих станцій. Враховуючи складну енергетичну ситуацію в нашій країні, для нас це питання досить актуальне. Це дасть можливість згенерувати як мінімум 10 мегаватт і відповідно забезпечувати потреби в першу чергу нашої громади. Щодо можливості розміщення на території громади більше 3 таких генераторів, але зараз ми співпрацюємо поки по одній ділянці. Розглянули і пункти порядку денного, що покращують благоустрій населених пунктів громади. Шляхом приєднання 2 комунальних підприємств до одного. Таке питання постало, враховуючи те, що у нас дуже роздуті штати і з метою економії та оптимізації бюджетних коштів, ми вирішили об'єднати 2 комунальні підприємства в одне і зробити одне ефективне діюче підприємство, яке буде забезпечувати в належному стані благоустрій нашого міста. Це дасть можливість вивільнити нам кошти як до кінця року, так і при формуванні бюджетного плану на наступний рік. Одним із дискусійних питань стали службові відрядження. Після обговорень місцеві обранці дійшли до висновку створити спеціальну комісію, яка спільно з міським головою надаватиме дозволи на здійснення робочих поїздок за кордон. Ми проголосували сьогодні комісію, яка буде вивчати питання відряджень депутатів і працівників органів місцевого самоврядування, які відносяться до цих відряджень. Буде комісія, яка буде рекомендувати виконуючому обов'язки міському голові підписувати розпорядження або ні. Будемо дивитися, який подав той чи інший відрядник, який подав документ. Чи відповідає він законності? Якщо все по закону, звичайно, що ми не будемо відмовляти. Є в нас декілька депутатів, які мають спільні підприємства і їдуть відрядження по роботі, і вони на це мають право, закон їм це не забороняє. Є в нас депутати, які їздять у делегаціях різних, їздять на запрошення громадських організацій, займаються волонтерством, є в нас і такі відрядження. Також одноголосним рішенням депутатів було прийнято рішення підвищити премії для учнів, що здобули найвищі результати. Дати на НМТ. На сесії були присутні жителі громади, які мали змогу отримати відповіді на питання, що цікавили громадськість села Данилово.